Острог місто у Рівненській області, розташоване на лівому березі ріки Вільлії. Там проходив давній шлях з Києва на Волинь та Польщу. Уперше місто згадується в Іпатіївському літописі 1100 рік. На той час в острозі вже була побудована дерев'яна фортеця. На її місці пізніше звели мурований укріплений замок, що мав вигідне оборонне розташування. На колишньому городищі масового типу, а завдяки природному захистові стратегічне значення. У літописах пишуть про Острог як належне у XII столітті до Волинського князівства поселення, згодом згадується як частина Луцького князівства. У другій половині 14 століття спорудили оборонну башту, що називається Мурована. Наприкінці 15-го, початку 16 го століть з'являється вогнепальна зброя. Тож усі дерев'яні споруди замінювали на муровані. У 1386 році замок дістається у власність нащадкові короля Данила Галицького Федорові Даниловичу. Від Даниловичів замок переходить у руки князів Острозьких. Вони ще більше зміцнюють його оборонну здатність. У 15 столітті Острог стає важливим економічним, політичним і культурним центром. Острозькі князі брали активну участь у боротьбі проти польської шляхти, а князь Костянтин Костянтинович створював національні школи. А всередині 70-х років 16-го за його ініціативи засновано Острозьку академію. Хоча й розвиток артилерії замку був досить високим. Все ж таки ця споруда через своє розміщення ніколи не була бастіонного типу. Це радше багатобаштова система. До неї, крім вежі мурованої, входили Богоявленська церква середини 15 століття, башта нова, або як її ще називають кругла кінця 14 століття і надбрамна вежа, яку замінили у 1905 році надбрамною дзвінницею. У замку були кам'яні стіни, надворітна вежа з підйомним мостом через рів, дерев'яна вежа, а також дерев'яні будинки, палац князя, дзвіниця і кам'яний колодязь. Богоявленську церкву побудували в системі оборонних мурів так, що її північна стіна з бійницями була водночас продовженням мурів замку. У північній стіні товщина 3 метри влаштований обхід з бійницями. Він давав змогу не лише вести вогонь, але й служив для комунікації під час бою. Комплекс Острозького замку не раз витримував ворожі штурми і облоги. Він виконував не лише фортифікаційну функцію, адже в 16-му на початку 17-го століть стає важливим та визначним центром розвитку української культури і науки. Власне, Острог відомий ще тим, що тут жив тривалий час. Pierwszy drukarz Iwan Fedorow.